Це ліберійські хлопці позують українському миротворцю з позивним Тамерлан, який виконував із побратимами охоронну місію у Ліберії в 2017 році. Це була вертолітна місія, ми були в охороні, тобто ми охороняли базовий табір і разом з гвинтокрилами літали на якісь точки, також здійснювали таку собі охорону. Перед тим у 2014-му була місія в Косово, каже Тамерлан. Більше це була така присутність. Тобто показували, що ми є, приїжджали на якусь точку, робили якийсь аналіз, уїжджали, здавали дані на аналіз у вищий штаб. У 2018 році Тамерлан звільнився з війська, повернувся до Звягеля і навчався та працював. Після початку вторгнення росіян у 2022 році повернувся на службу. Миротворчі місії, каже військовий, не варто рівняти із війною Росії проти України. Там таких дій не було. Там взагалі нашу війну порівнювати із війнами, які відбувалися там раніше, ну, взагалі не варто. Тому що це унікальна війна, типу, вона масштабами, фронтом, просто масштаб фронта настільки великий. Бо всі там інші війни – це якісь громадянські війни, де є окремі якісь там клани, вони воюють між собою за ресурси, за владу, і там миротворці допомагають справитися з тими кланами, да. Миротворча місія показала проблеми радянських традицій у війську, розповідає Тамерлан. Коли я вже професійно займався зі зброєю багато часу, по суті, на війні ти з нею спиш, це найкращий твій товариш і все інше. І коли тобі кажуть, що палка розріг стріляє, це просто там, ну і все в такому плані. Досвід, здобутий в Ліберії, допомагає сьогодні на війні, каже військовий. Я свою службу в Ліберії для себе особисто визначаю як для себе, як випробування мене на стійкість моїх цінностей. Дмитро Клименко, Суспільне новини, Житомирщина.